Релокація вишів. Дніпропетровщина приймає навчальні заклади з Донецької та Луганської областей. У одних російські окупанти зруйнували приміщення, інші перебували під постійними атаками. Зараз у безпеці у стінах ДНУ імені Олеся Гончара знаходяться Східноукраїнський університет імені Даля, Донбаський педуніверситет та його підрозділ Горлівський інститут іноземних мов. Освітянам із тимчасово окупованих територій та членам їхніх родин ДНУ вже надав для поселення місця в гуртожитках. Для гостей організували й гаряче харчування. А для навчання кожен виш отримав аудиторії та кабінети з інтернетом. Викладачі вже відновлюють дистанційні заняття зі студентами. Анну та її сім'ю війна переслідує з 2014-го. А останні місяці, коли кулі знову почали свистіти над головою, жінка вирішила шукати безпечніше місце. Із Сєвєродонецька поїхала до Кремінної, звідти тікала до Слов'янська, а зараз у Дніпрі. Прихисток знайшли освітяни. Чоловік Анни працює у Східноукраїнському національному університеті. Заклад евакуювали до ДНУ. У гуртожитках університету викладачам надали помешкання. Розумієш, що от тобі рожати, а нет больниць, нет врачей. А тут гриміт, бомбять, попадають в дома. Невозможно ходити по вулицям, навіть в Кремінну. Ти виїжджаєш, блокпости, переживаєш, щоб раніше времени не почалось. І дуже складно. Народила Анна вже у Дніпрі, богатиря Івана. Волонтери забезпечили родину необхідними речами для немовляти. Хоч і гостинно приймає Дніпро, та все одно хочеться додому, ділиться жінка. Але поки Сєвєродонецьк постійно у вогні. В 2014 році знову ж таки російські військові зайшли в наші корпуси, захопили наш університет, і ми вимушені були переміститися до Сєвєродонецька. За 8 років ми відновили повністю університет. Ми займали високі позиції у всіх рейтингах. Наукова діяльність в університеті завжди була одним з таких найважливіших пріоритетів. Але на сьогоднішній день наші корпуси бомблять. Університет імені Даля переїжджає вже вдруге з 2014-го. Тоді з Луганська до Сєвєродонецька, зараз до Дніпра. Ось це один з навчальних корпусів вишу. Сюди втрапила російська авіабомба, зруйнувавши кілька поверхів. Частина іншого корпусу згоріла через ворожі гради. Змушені були покинути рідні стіни і працівники Донбаського державного педуніверситету. Вони переселенці вперше. З моменту заснування, а це понад 80 років тому, і до березня цього року працювали у Слов'янську. Зараз адаптуються на новому місці у Дніпрі. Ми кожного дня тільки те й думаємо, що повертаємось додому, тільки додому. Я думаю, що Збройні Сили України нас не підведуть, вони дуже молодці, і перемога за нами. Все буде Україна, і додому ми повернемось. Це однозначно. Навіть якщо там не буде живого місця, ми додому повернемось. Ну, треба, щоб там була Україна. Ми відбудуємо і будемо працювати, де зможемо. Евакуювався до Дніпра і окремий підрозділ Донбаського педуніверситету – Горлівський інститут іноземних мов. Цьому закладу довелося відчути, що така війна ще 8 років тому, коли росіяни окупували Горлівку. Тоді робили все навпомацки. Цього разу швидко та організовано. З Бахмуту до Дніпра переїхали за 2 дні. Адже гіркий досвід 2014-го, коли і стріляли, і лякали, і переслідували педагогів, вже навчив. Ми приблизно знали, на що чекати тут. Тобто перше, коли проходить адреналін, у перші там дні, починається, знаєте, така важка робота. Дуже ефективно співпрацюємо, дуже швидко вирішуються всі проблеми. Ну, в першу чергу, пов'язані з інтернетом, з налагодженням зв'язку необхідного при дистанційному навчанні здобувачів вищої освіти. Все дуже-дуже швидко. Навчальні заклади Донеччини та Луганщини гостинно прийняв Дніпровський національний університет імені Олеся Гончара. Для роботи викладачів виділили 11 кабінетів. Це на час дистанційного навчання. Але коли будуть заняття офлайн, обіцяють надати необхідну кількість аудиторій. Зараз викладачі вже відновлюють дистанційні заняття зі своїми студентами. А між вишами-сусідами тепер синергія. У планах багато спільних проєктів. Узгодили всі питання і побутові, розмістили в гуртожитку близько 300 співробітників і членів їх сімей, надали можливість працювати в одному із наших навчальних корпусів, забезпечили там стабільну роботу інтернету. Тому от, ну, це наш обов'язок і бажання. Ну, тут все одразу лише позитивно, щоб допомогти колегам тимчасово попрацювати у нас і потім після якнайшвидшої перемоги відбудуватися і повернутися в свої рідні
університети. Дніпропетровська область вже прихистила 8 навчальних закладів з Донбасу. А загалом за час повномасштабної війни з гарячих точок евакуювали зо 30 вишів. Лада Донець, Анастасія Вільхова, Олег Родіонов, Open News, телеканал «Відкритий».